Марія Кравченко працює офіціанткою у ресторані в районі нових будинків. Сьогодні на роботу з собою принесла сертифікат про вакцинацію. В першу чергу я маю право працювати, тому що без цього сертифікату це неможливо. Внутрішній сертифікат COVID-19. У цьому ресторані вакцинувалися від ковіду всі 29 працівника, серед них офіціантка Лілія Сазонова. Аби заклад працював без обмежень, тобто можна було розміщувати за столиком більше 4 людей, імунізованими мають бути й усі відвідувачі. Я думаю, що багато віднесуться з розумінням. Я думаю, багато хто поставиться із порозумінням. Я думаю, кожен із нас знає, як уникнути конфлікту або якесь непорозуміння, тому я особисто думаю, що проблеми з цим не буде. Якщо це потрібно, значить це потрібно. Поки всередині ресторану порожньо, відвідувачів зранку немає. Нові правила карантину – або вакцинація, або робота з обмеженнями – ресторатор Владислав Киянський називає компромісом. Любе обмеження – це плохо. Будь-які обмеження – це погано, ясна річ. Але ось ці обмеження, про які кажуть зараз, вони дають найголовніше – вони дають можливість працювати. До докарантинних показників ми не повернулися і, скоріше за все, не повернемось. Тому що присутній постійний страх того, що введуть новий локдаун, новий карантин. Присутній постійний страх того, що введуть новий локдаун, новий карантин. Обмеження жовтої зони, до якої від сьогодні перейшла Харківщина, стосуватимуться і закладів культури. У театрі опери та балету готуються до прем'єри. Глядачів пускатимуть 1 жовтня. У залі 1500 місць, наповнюватимуть їх не більше, ніж на 2/3. Глядачів пускатимуть у масках. З такими обмеженнями працюватимуть, тому що наразі лише половина працівників має щеплення від ковіду. 7,5 сотень працівників у театрі ще не імунізувалися понад 300 працівників, каже директор театру Олег Оріщенко. У нас є договір з поліклінікою, яка приїздить до нас і вакцинує наших і артистів, і технічний персонал. Тобто потихенечку йде вакцинація. І ми все ж таки вважаємо, що ми досягнемо 80%. Директор облдепартаменту охорони здоров'я Максим Хаустов перший день карантинних обмежень на Харківщині оцінив так. Перший день сьогодні. Вступила чи в дію? Де воно вступило? Де юра воно вступило? А де-факто? Де-факто, давайте дивитися, що є. За словами Хаустова, дотримання карантинних обмежень контролюватимуть працівники поліції та Держпродспоживслужби. Руслана Богдан, Михайло Воронков та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.